Зібрати докази воєнних злочинів насправді непросто. Адже головне не тільки зафіксувати все, що сталося, але і максимально відсторонившись від шокуючої картинки, від болю, від страждань, від твоїх власних емоцій, задокументувати все. Таким чином, щоб це згодом прийняв міжнародний суд чи трибунал. Тут потрібні інші навички, інші підходи, навіть у тому, як заповнити папери чи опитати свідків. І Україні в цьому допомагає міжнародна команда, роботою якої і опікується моя співрозмовниця. Це консультативна дорадча група щодо фіксації таких злочинів та випадків жорстокості. І те, що ми робимо разом зі Сполученим Королівством та ЄС, розгортаємо команди експертів, які працювали пліч-опліч із їхніми українськими колегами в Україні, як у Києві, так і на місцях. Вони роблять це для того, щоб переконатися, що докази збираються відповідно до міжнародних стандартів, а також допоможуть у переслідуванні будь-яких звинувачень у військових злочинах, які можуть бути висунуті в українських судах. В самій Україні вже зараз низка таких справ щодо військових злочинців. Хтось із них під вартою в Україні. Які справи розглядаються заочно? Як приклад, експертів якого рівня ми надаємо, то серед них є людина, яка допомагала розслідувати різню в Сараєво для Гаагського міжнародного трибуналу з колишньої Югославії. І от він зараз працює зі своїми колегами в Україні, щоб допомогти розслідувати події, що сталися в Маріуполі. Зараз етап, коли у Штатах вичувають, що цю групу вже треба розширювати, додавши нових експертів і збільшивши фінансування, а отже і завантаження. І тому Вашингтон просить інших партнерів, окрім Лондона і Брюсселя, приєднатися до ініціативи. Ми сподіваємося, що їхні країни приєднаються до ЄС і Сполученого Королівства в рамках цієї багатонаціональної команди, щоб робота відбувалася постійно. Бо знаєте, потенційно це процес, який може тривати навіть десятиліттями, адже справи можуть відкривати і через роки. Наприклад, Міжнародний кримінальний трибунал щодо Руанди лише нещодавно, протягом останніх кількох тижнів, знайшов втікача, який перебував у бігах після геноциду в 1993 році. Його знайшли в Південній Африці, і тепер він буде притягнутий до відповідальності через десятиліття. Юристи впевнені, що на цьому етапі, поки збираються докази, немає потреби точно визначати, де саме ці злочини розслідуватимуть. Головне – чітко все оформити, ну а далі вже буде видно, який суддя за це візьметься. І у Штатах навіть вважають, що це має бути кілька різних, не пов'язаних між собою суддів і кілька паралельних процесів. Точніше, 5 напрямків. Є 5 шляхів, щоб досягти справедливості для України. Перший – справи про військові злочини щодо виконавців вже розглядаються в українських судах. Звичайно, задіяний Міжнародний кримінальний суд. Безпрецедентна кількість – 43 держави ініціювали там справу. Суд видав ордери на арешт і самого президента Путіна, і Марії Львової, його уповноваженої з прав дитини. В лапках, звісно ж, щодо прав. Це справа щодо примусової депортації або переміщення українських дітей до Росії та на контрольованій Росією території. Третій шлях – розглядати частину справ у європейських судах. Далі у нас у Мін'юсті є команда, яка вивчає можливість використати американське законодавство щодо військових злочинів, яке нещодавно змінив Конгрес. Щоб тут, у Штатах, висувати звинувачення проти тих, хто може потрапити під нашу юрисдикцію. Тобто четвертий напрямок – якісь справи тут, в США. П'ятий – окремий процес щодо злочину агресії. Тобто це може бути справа і не проти конкретних військових злочинців, а проти Росії в цілому та її найвищого керівництва. Міжнародний кримінальний суд не має повноважень розслідувати злочини щодо агресії. І у Вашингтоні пропонують створити для цього окремий трибунал або рішенням ООН, або сформувати його в Україні за участі іноземних юристів, обвинувачувачів і, можливо, навіть іноземних суддів. Сполучені Штати віддають перевагу якраз останньому варіанту, щоб уникнути складних юридичних питань, пов'язаних із статутом ООН і повноваженнями Генеральної асамблеї. Адже Генасамблея може лише давати рекомендації. Вона не здатна наказувати державам співпрацювати чи вживати будь-яких заходів. Також ми стурбовані, що на Генеральній асамблеї може не набратися необхідної кількості голосів для створення нової незалежної судової структури. Саме тому, з нашої точки зору, найдоцільнішим способом створити щось без затримок, дати можливість з'явитися трибуналу, який за підтримки міжнародної спільноти розглядатиме злочин агресії, це зробити це всередині країни. Зараз, як ви слушно зауважили, в українській конституції існують певні обмеження, наприклад, щодо роботи міжнародних судів пліч-опліч із українськими, або щодо можливості проводити засідання за межами країни. Ми розуміємо
та поважаємо ці обмеження вашої конституційної системи. Однак є креативні ідеї, як їх обійти. А в Гаазі вже відкрито міжнародний центр щодо злочинів агресії. Він працюватиме аналогічно до органів прокуратури. Тож ця робота вже відбувається. Поки ми дивимось, що ще треба вирішити, щоб створити цей міжнародний суд у рамках української правової системи. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, американське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».